Різнопланові активності для школярів, переселенців, передусім, організовують в усіх трьох районах Хмельниччини. Відбувається це от уже впродовж місяця у межах проєкту «Поруч». Ми спілкуємося із координатором цього проєкту від Хмельницької обласної асоціації футболу Миколою Кузнєцовим. Вітаю! Слава Україні! Героям слава! Пане Миколо, от, власне, одну із таких активностей ми спостерігаємо зараз, так, у спортзалі Хмельницького колегіуму. Розкажіть, будь ласка, що за діти у вас сьогодні і, власне, в чому суть цих занять? Ну, ви правильно зазначили, що цей проєкт «Поруч» стартував у нас вже, якщо бути точними, 30 травня. І на протязі цього часу ми з понеділка по четвер загальноосвітні школи міста Хмельницької міської територіальної громади по черзі приймають участь у цьому проєкті. Ми присутні, коли день загальноосвітньої школи номер 15, і ми присутні на локації, яка називається спортивна. Бачимо, що діти виконують різноманітні вправи, і в кінці вчитель їм дає можливість пограти в футбол. Ці вправи, про які ви кажете, це абсолютно нові, спеціально для проєкту вправи розроблені, чи це знайомі для дітей вправи? Це якраз ті вправи, які може виконати любий, хто прийде до нас. Ви ж розумієте, що ми залучаємо до наших занять людей не тих, які ходять там на спортивні секції, а це направлений проєкт іменно на тих, які ще мало займаються фізкультурою, не кажучи вже про спорт. Тому я думаю, що через ці рухові активності ми допоможемо комусь ще і знайти свою секцію, і буде більш активно приймати участь в спортивному житті, як школи, як міста, а може десь в перспективі за збірну Україну може вийти. От ці вправи, які в них особливості, які від них очікування? Ви знаєте, що цей проєкт направлений на те, щоб трошки відволікти дітей від сьогодення, щоб вони переключились трошки. Більше того, ми ж розуміємо, що вони вже давно один з одним не зустрічались, а от така можливість у нас є. Дистанційна форма освіти. Так, саме тому, да. Ну, я зараз зрозуміло, чому. От, і вони дають можливість навіть поспілкуватися один з одним, це вже добре. Я вам скажу, що, знову ж таки, ми розуміємо, що присутні ті діти, які зараз проживають на території нашої області з інших областей, я думаю, що вони, хтось знайшов і якісь своїх друзів. От зараз літо. А заняття відбувається у спортзалі. Чому так? Чому не на свіжому повітрі? Ви знаєте, що першочергове завдання цього проєкту – це безпека дітей. І саме тому ми займаємось Хмельницькими колегіями імені Володимира Козубнюка, де є всі умови для того, щоб, якщо, не дай Бог, якась сирена або ще щось, оповіщення, то ми негайно переходимо у підвальне приміщення, там розташоване бомбосховище. Чи вже траплялися такі ситуації, коли під час занять лунала сирена? Чесно кажучи, Бог нас милував, але один такий випадок був. Дійсно, це в нас було, учні були 7-ї школи, і вже коли ми закінчували і роздавали подарунки і фотографувались, в цей час почала сирена, і більше того, діти спокійно реагували, а саме вчителі наголошували, що треба негайно перейти в укриття. Але ми розуміємо, що 3-4 хвилини в нас ще було, тому ми спокійно зробили ще пару фотокадрів і всі організовано спустились вниз до сховища. Ми, як ви зауважили, зараз перебуваємо на спортивній локації, але ж проєкт «Поруч» передбачає й інші. Розкажіть про них. Так, да, є три локації. Зараз ми перебуваємо, правильно сказали, спортивна. Ще є територія безпеки, так називаємо, і територія здоров'я і безпеки. Це дві локації, територія безпеки, там працює в нас психолог, а здоров'я і безпека, там в нас працює лікар. Тобто на завдання локації території безпеки – це зняття психологічного напруження і стабілізація психологічного стану дітей, а територія здоров'я і безпеки – це там, де медик розказує дітям про здоровий спосіб життя і
якщо в них виникають питання, якщо в когось якась травма, розказує їм, як правильно надавати собі першу медичну допомогу. Розкажіть, будь ласка, більше якраз про ті локації, хто в них працює з дітьми? Що це за люди, що це за фахівці? Чи вони і раніше вже мали необхідні для реалізації цього проєкту знання? Чи вони десь навчалися спеціально цьому? Практикуючий психолог займається, це Тетяна Володимирівна Дмитрук. Що стосується безпеки і здоров'я, працює Алла Вікторовна Соловей. Відома в Хмельницькому те, що вона очолює спортивний кабінет. Я впевнений в них, і я розумію, що вони гідно будуть представляти і нашу Хмельницьку територіальну громаду. І я думаю, що взагалі ті діти, які до цього часу приходили, всі дякували, ще не чув поганого відгуку від дітей про їх роботу. Цей проєкт реалізовується крім Хмельницького району і в Кам'янець-Подільському, і в Шепетівському районі. Розкажіть, будь ласка, чи програма аналогічна? Програма аналогічна, знову ж таки, робота з дітьми. І там теж працюють так само такі досвідчені фахівці, які пройшли і семінар перед тими, і успішно пройшли семінар і працюють. Реалізується цей проект в тих областях, де можливо зараз проводиться. Це 8 областей Західної України. Ну і треба ж сказати про те, що це спільний проект Міністерства освіти і науки України і ЮНІСЕФ. От. А спортивна складова цього проєкту – це благодійний фонд розвитку футболу України спільно з Українською асоціацією футболу, а на місцях, от, наприклад, в Хмельницькому – це департамент освіти і науки Хмельницької міської ради і Хмельницька обласна асоціація футболу. Оце ті організації, на яких покладена реалізація цього проєкту. Зараз канікули. Як же вам вдається організовувати дітей і щодня ці заходи проводити? Ви знаєте, по-різному. Якщо вам скажу, що цим займається одна людина, то це буде неправда. Я от дивлюся вже, скільки у нас, я кажу, 15 шкіл. По-різному. Там, де є активні вчителі фізкультури, вони займаються. А я вам скажу більше, якщо брати вже початок і зараз, зараз легше. Тому що діти між собою спілкуються, один одному розповідає, що це таке, то я думаю, що це немаловажно, щоб вони все ж таки долучилися і прийняли участь в нашому проєкті. Тобто це відбувається таким чином, що для кожної школи відводиться окремий день, це по черзі, так? Є відповідний графік і... Да, календар складений, відповідний календар, який передбачав, я вже говорив, що почали ми 30 травня, а плануємо закінчити 9 серпня. Тобто 42 загальноосвітні школи Хмельницької міської територіальної громади планують взяти участь в нашому проєкті. Чи ведете ви облік кількості дітей? От за цей період уже скільки охопили? Якщо брати по середній кількості, чому? Тому що, знову ж таки, рекомендовано нам максимум 30 дітей, але вам хочу сказати, що ну, є такі дні, коли приходять більше 30 дітей, це 32-35, а загалом рекорд одного дня – це було 48 дітей. Я думаю, що з кожним наступним навчальним закладом ця кількість буде тільки зростати. Вам доводиться в межах цього проєкту якийсь план? Ні, план як такого не нам доведено. Головне, щоб ми залучили якомога більше дітей. В принципі, кількість дітей нам ніхто не доводив, але я думаю, що вона сягне не менше 1200 дітей іменно от в місті Хмельницькому. Чому? Тому що ми порахували, значить, якщо 40 шкіл прийде і по 30, знову ж таки, це в середньому 1200. Я думаю, що вона, ця цифра буде більшою. Скажіть, чи мають можливість підтягувати, скажімо так, до цього проєкту діти сільських шкіл? Якщо ми говоримо про цей проєкт, нам знову ж дали варіант трьох районів, в кожному районі, як це вже координатор району вирішує, з ким працювати. Більше того, я знаю, що через засоби масової інформації вони доводять до сільських голів там якісь громад, і вони мають можливість теж залучитися. То я думаю, що саме в Кам'янець-Подільському районі, в Шепетівському, так само і станеться, як ви говорите, що і сільські школи теж братимуть участь у цьому проєкті. Скажіть, якого віку дітей залучаєте? Чи є якісь обмеження? Да. Вікова категорія даного проєкту – це 6, від 6 до 16 років. Робота в цих локаціях, вона для дітей будь-яких категорій однакова? Чи якась градація є? Да. Знову ж таки, ми говоримо про ті вправи, які дають наші
викладачі, вони настільки прості, що загалом навіть та дитина, яка ще не дуже активно займалася, то вона має можливість виконати такі вправи. Тобто ми не даємо такі вправи, які неможливо виконати. Як ви вважаєте, уже з досвіду цього місяця, у чому найбільша цінність от цього проєкту і участі дітей, задля яких це все робиться, от у цьому проєкті? Ну, перш за все, це спілкування і психологічне розвантаження дітей. Я дивлюсь, як вони приходять до нас, як заходять в спортивний зал, і як вони виходять з нього. Це зовсім інші діти, і на обличчі посмішка, я думаю, це саме головне наше завдання ми виконали. А скажіть, будь ласка, коли приходить група дітей, от помічаєте, наприклад, що це місцеві, а це діти приїхали з уражених війною областей? Ви знаєте, справа в тому, що ми, навіть коли вони нам приносять списки дітей, те саме, да, вони, ніхто їх не бачить, крім вчителів, які нам приносять. Тому ми намагаємося, щоб діти, якщо, звісно, вони один одному не розповідають, те саме, вони всі для нас рівні і не звертаємо уваги, якщо він вимушений переселений або місцевий, ми стараємося цьому навіть не приділяти ніякої уваги, навпаки, стараємося, щоб вони між собою і розмовляли більше, і спілкувались, і один одному навіть допомагали. Пане Миколо, я дякую вам за розмову і, власне, за ту роботу, яку ви робите. Із координатором проєкту «Поруч» від Хмельницької обласної асоціації футболу Миколою Кузнєцовим ми спілкувались. Разом до перемоги!